Маючи по одній перемозі в активі, до звітного поєдинку над румунами гра між збірними України та Словаччини мала визначити поточного лідера серед тріо команд-учасниць першого раунду Золотої Євроліги. Швидко заволодіти ініціативу господарям не вдалося, однак після програного стартового відрізку 6-9 та хвилини від Угіса Крастінша українці здолали словаків із загальним результатом 25-21. У другому сеті завдяки агресії на подачах та роботі на блоці не дали словакам набрати навіть 10 очок за партії. 25-8 у підсумку. Ми готувалися до більш наполегливої гри, але склалось, як склалось. У першій партії через власні помилки ми дали можливість суперникам десь підрівняти гру, але у другій у нас все запрацювало належним чином. У третій партії українці тільки наприкінці сету мали проблеми у грі у нападі, але зуміли довести ігровий відрізок до переможного результату 25-21 та 3-0 у підсумку за партіями. Після другої партії, коли все так легко вдавалось, десь, мабуть, важко було втримати концентрацію. Була деяка ротація, адже потрібно також використовувати більш розширений ростер. Загалом задоволений грою. Ми сьогодні не були у грі. Ми дали шанс себе проявити молоді, тобто гравцям, які не завжди можуть вийти на майданчик у принципових зустрічах. Але такі матчі також необхідні, адже резерву потрібно мати можливість для адаптації у збірні. Можливо, у неділю нам більше вдасться у грі з українцями, але до того потрібно знову відібрати очки у румунів. Всім дуже дякуємо. Зал неймовірний. Звісно, ми відчували. Другі партії, коли ми виграли таким рахунком, зал трішки заснув. Але в третій вони просто нас підтримали. Дуже дякуємо. Супер всім. Всім дякуємо, хто біля по телевізорах нас дивився. І дякую за підтримку. Сьогодні у групі Б розпочнуться матчі другого туру Золотої Євроліги. Румунія зіграє проти України. У суботу Словаччина поміряється силами із румунами. Заключний матч запорізького туру у місцевому палаці спорту «Юність» запланований у неділю. 6 червня українська збірна знову зіграє проти словацької. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.